Вітаю вас, дорогі друзі! З вами програма «Folk Music. Незламні українці». Я і ведуча Оксана Пекун. Літня пора. Пора відпусток, а ще пора фестивалів. І мені пощастило познайомитися з дуже талановитим колективом. Вони родом з Вінниччини. А як вони співають і які вони, ви зараз і побачите. Вітаю! Ми вокальний ансамбль «Камертон» з мальовничого містечка Калинівка, що на Вінниччині. Ми виконуємо як сучасні пісні, так і обробки українських народних пісень, прагнучи передати багатство нашої музичної спадщини. Наша мета – зберегти традиції, культуру та самобутність українського народу через музику. Ми повинні берегти наші народні пісні, тому що вони несуть у собі історію і душу. Ти до мене не ходи,
пара-пара-па-пара-пара-па-па-па. Як почуєш серце зов, як зирає з коши кров, не лякайся, не турбуйся, бо це любов. А любов – це річ дивна, незбанута, чарівна, і опертися не в силі ні ти, ні я. Ти з любові собі не жартуй, і з моїх почувань не шуткуй, бо що сталося мені, може статися й тобі, і за це ти мене не винуй, бо не знати години ні дня, як в один так заб'ються серця. Не поможе тоді вже ніщо, ніхто тобі, як до тебе любов завіта. Ва-па-пара, пара, ва-па-пара, пара, ва-па-пара, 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 пара, ва-па-пара, пара, ва-па-пара, ва-па-пара, ва-па-пара. Як почуєш серце зов, як зграє з коши кров, не лякайся, не турбуйся, бо це любов. «Ой, у полі три тополі» записана в 1962 році від Насті Присяжнюк. 1894 року народження, село Погребище, Вінницької області. «Ой, у полі три тополі, одна другу вихилитує, а в козака дві дівчини, одна другу перепитує, чи я то, чи я то, і не казав, не казав, я стояла під політкою. Стояла під криницею, не їдь, не їдь, Кияно-Рог, бо застанеш молодицею, любив тебе дівчиною, люблю тебе молодицею, а ще буду всім рішати. Заки станеш вдовицею. Ось такі наші талановиті українці. І якщо вам сподобалася наша програма, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. І про таких талановитих дівчат, талановиту молодь дізнається не лише Україна, але весь світ. Ваша Оксана Пекун. До зустрічі!